До роботи на швейній машинці Любов Правдивець повернулася після майже 40-річної перерви. Нині шиє рюкзаки на фронт. Ось такі рюкзаки. Це ми складаємо сюди кікімери і також сюди сітки. Складаємо сітки, щоб хлопцям відправляємо. Незадовго жінка зшила основу для химери. Їх у волонтерському хабі «Генерація успіху» виготовляють костюмом. Галина, Марина та Вікторія в'яжуть сорочку до вже готових штанів. Мішковину для цього готує невістка Любові Правдивець Ольга. Їх син та чоловік на фронті. У нас в родині 10 піксельних, це 10 військових. От і молодшому зараз 16 років, він вступив в військовий ліцей в Полтаві. І воюють. У нас хлопці знаходяться в гарячих точках. Хлопці, у мене мій брат, мої племінники, вони воюють. До волонтерської роботи жінки доєдналися понад рік тому на запит рідних. Позвонив син і каже, що мені треба сітки. І все, так ми почали, ми прийшли. Ще тоді в п'ятій школі були. Ми сюди прийшли до них, вони нам дали нам сітки, ми їх відправили. З того дня ми як прийшли, так і залишились. За цей час у команді волонтерського хабу відправили на фронт близько 300 химер та 1000 маскувальних сіток. Ти робиш добру справу, тому що це хлопцям потрібно. І потрібно, і якась сітка, якось щось врятує життя, так яким грошами в'яжемо, врятує їм життя. Це стоїть дорогого. Головне, щоб життя зберегти хлопців як можна більше. До повномасштабного вторгнення росіян на територію України Людмила Правдивець із родиною, чоловіком Володимиром, невісткою та онукою жили у Чугуєві Харківської області. Все змінилося о 5 ранку 24 лютого. Військовий аеродром, поруч у нас військовий завод. І з 5 ранку вони били по військовим об'єктам, а в 7 часов вже ранку вони вже ударили по нашим жилим домам. З її слів, найскладніше довелося із чоловіком, який був прикутий до інвалідного візку. Він полковник у відставці, був льотчиком, ветеран війни в Афганістані. Коли прилетів, вже був вибух, так він сказав сразу, каже, Люба, це почалася війна. Коли стався вибух, коли полетіли вікна, я в той момент, я над ним наклонилась, і полетіли стекла. І я його собою прикрила, його не зачепила. Внучка моя, внучку поранила, в неї осколок пролетів. В той день з допомогою волонтерів вони переїхали до сусідньої Іванівки. Там 10 днів просиділи у підвалі школи, так як селом їздили російські танки. 7 березня вирішили повернутися до Чугуєва. Стали їхати, а там вже було поле бою, підбиті танки прямо на городах. І нас останавливали, ну, слава тобі, Господі, нам повезло, що вони нас не обіскували, бо у нас були документи наших хлопців, що вони військові. Ну, чоловік був лежачий, він лежав на передньому сидінні, тому вони не стали його піднімати. Ще тиждень родина правдивців провела у підвалі однієї із багатоповерхівок. 14 квітня волонтери відвезли їх до доньки у Полтаву. 18 квітня вони приїхали до Прилук, де жив брат чоловіка. За місяць чоловік Любові помер. Його оглушило, в нього була контузія, але ж допомоги не було ніякої. І видно, на фоні цьому, от це у нього стався інсульт. Уже інфаркт, вже не інсульт, вже інфаркт. І 12 травня він помер. Ту війну він пережив, цю вже не зміг. Невдовзі помер його брат. Тепер вона із невісткою та онукою мешкають у його будинку. Влітку Любов Правдивець поїхала до рідного Чугуєва, аби подивитися на власне житло. Там знову потрапила під обстріл. З Чугуєва, коли поверталася, вже під'їжджаю до Прилук, вже якось вже рідненьке. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, новини, Чернігів.